230 мільйонів доларів. На таку суму заарештували майно екс-міністра доходів та зборів Олександра Клименка, повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Підозра також пред'явлена 46 особам, серед яких керівники регіональних податкових. Під вартою 9 чоловік. Ще 18 звільнили під заставу, додав Луценко. У рамках антикорупційної операції в травні провели обшуки податківців у 15 областях країни. Їх підозрюють у причетності до так званих схем Клименка. Екс-міністр у міжнародному розшуку. Інкримінують перевищенням повноважень та несплату податків.